які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу купить і зрушив воду, і хто перший по зрушенню води спускався в купіль, видовжував, хоч би яка була його недуга. Слава тобі, Господи, слава тобі. З неба посипло дощ і читавче, і воду цю освяти. Чому вод його шляхи у морі стежовки в самих водах, ось тебе вони пізнають, де хрещенням єдинородного сина твого воплоченого, і щастям на нього Пресвятого Духа у обрінь, і твоїм отцівським словом йорданські струї, освятив єси тебе нині недостойні раби твої, смиренно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого твого Духа. Благослови, очисти і освяти, Господи, воду цю. І даруй їй благодать і благословення Йорданові і силу, що очищує всі скверні, вціляє всяку недугу і проганяє бісів і всі підступи і хитрощі їх. І покажи силою діянням благодаті Пресвятого Духа, що вона була всім рабам твоїм, що з вірою її п'ють, приймають і нею укроплюються, відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням болісти, а домам і всякі місцевині освяченням і благословенням, видягнянням погубного і всякого злотворного повітря, і признанням благодаті твоєї. Бо ти благословляєш і освячуєшся, Боже наш, і тобі славу силаємо з єдинородним твоїм отцем і пресвятим і благим животворним твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир всім, і готові до мене. Голови Божі, Господеві, преклоні. Приклони, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, що води Йорданські явленням Христа поосвятив і благословив всіх нас, що приклоненням своєї шиї знаменують повинування Тобі, і сподоби нас повнитися Твого свячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам. Бо Ти освячення наше, і Тобі славу воссилаємо з інородним Твоїм Сином, і Пресвятим благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас,
і на віки вічні. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Істинний Бог наш, що вознісся небеса у славі і сів праворуч Бога Отця, спасіння нашого ради молитвами пречистої своєї Матері, всіх славних, всехвальних апостолів і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий чоловік Його.